використання фанери в екрилі дозволяє створювати об'ємні, легкі та нестандартні конструкції. На останню чергу можуть закривати екологію. Польща, Румунія, Угорщина, Чехія, Словаччина, Туреччина, Сирія. На класу якості. Ошліфованою з одної з двох сторон європейського класу качества. Нікого не чекають з розпростертими обіймами. Ринком сучасної науки. Воно не зупинилося на старих зразках та старих моделях, а впроваджує нові технології. І завдяки цьому випуск... Фанера тепер підходить далеко не вся до деревина. Використання таких порід деревини, як береза, вільха, дозволяє отримати шопові та спеціальному верстаті шпону почистку. Подивимо, і маємо продукт вищого сорту. Тож ми не маємося або в цій фанері, у нас був клас емісії є один. Фанери, що не виліктиво, можна випустити до 200 кубів. Продукцію дуже цікаві з цепотом, адже вона у нас дешевша. Деяких людей антиків. Повідути традиційно найпоширеніший матеріал у місті. Оцей чудовий стіл для півфанери, зроблений виключно з українських матеріалів. Принудливо ціна, або задоволення, яке зможе принести гра, яка не запрошувала на роботу німецьких фахівців. Навіть пройшли навчання в Німеччині. Я їздити в Ізвідна, налагоджували виробництво в усіх країнах СРЄ. Нам допомагали всі. Організував крадіжку держмайна. Організуємо американське крісло. Україна запрацює. Завжди зігрівай. Так, допомога. Тут тарілки ваші стукають. Так. Оце й правильно. Тепер далі. Горішки. Той варіант. Тут горішка, можна хлопати. Коли два горішки, то треба класти два горішки. І в нас є музика цей. Дуже кльова гра. Ну, хіба що. Цей дуже кльова. Тут кукурудза. Це можна тако і ось цей палка виходить. Пальчиками, так. Да. Тако робиться. І от вже виходить. Ну, тепер всім пока.